Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий колекціонер, канал про монети України, обігові, ювілейні та про антикваріат. І в сьогоднішньому відео я покажу вам свої нові покупки на Violity, що я купив із монет України. І я заповнюю ось такий чудовий альбом українських ювілейних монет. Майже перша сторінка у нас закрита. Бачите, одна монетка залишилася, я її зараз вибираю в гарному стані. Також доволі дорогі монетки вже позиції позакривали. Оця монета найдорожча, поки не знаю, коли вона буде у мене. В Сосюра також підбираю монетку в гарному стані. І я розкажу вам про ціни на монети, що, як ви знаєте, зараз ціни на обігові монети ростуть, які ціни актуальні зараз на ті монетки, які я купив. Друзі, хочу сказати величезне дякую всім тим, хто закидує на наші збори. Актуальний збір баночка для ЗСУ буде у описі до цього відео або в першому коментарі. Ну що ж, давайте дивитися, які монетки я купив. Бачите, тут у нас 2001 рік, сезон у нас монет тільки починається, зима вже скоро, а влітку можна потрошку докупати, як ви бачили в минулих моїх випусках, я докупаю позиції, монетки, які мені вдається взяти по гарній ціні. Я купую на Violity, посилання на розділ монет ювілейних я залишу у описі до цього відео. І купую, скоріш за все, не по одній, а по дві, по три у одного продавця, щоб було вигідніше мені доставку монет для себе отримати. І в сьогоднішньому відео ми будемо закривати позиції 2003 року. Саме такі мені вдалося знайти по нормальних цінах, по цінах, які мені підходять. Оці монетки, які ви тут бачите, вже є. Сама цікава історія з ними, що я їх купив ще тоді, ще в 2003 році. У них стан такий не дуже гарний, бо лежали вдома у мене в коробці. І якось так в банку я не подивився, як саме вони мені давалися. Вони були тоді були без капсул, і стан у них не дуже. Але всі нові, які я зараз беру, я стараюсь купляти в такому форматі, щоб вони, як тільки вийшли, ще в 2003 році не було таких капсул, щоб вони обов'язково перекладалися в якісь альбоми, і тільки тоді вони будуть в нормальній якості. Бо тоді Національний банк їх не пакував в капсули, вони були мішечками. Ну, були деякі випуски монет, які пакувалися в такі роли, але вони, скажімо так, не часто так видавались. Ну що, давайте почнемо. Перша монетка, яка у нас є, 2003 року, бачите, вона із двох частин, біметал, це бандура. І хочу сказати, що на неї ціна виросла. Вона ціна зараз на різних аукціонах складає до 1400 гривень. Чого така ціна, запитаєте ви, при тому, що тираж у цієї монети всього 30 тисяч, тут і не супер маленький, буває, що 15-тисячники або 20-тисячники дорожчають. По-перше, це класна серія, там можна зібрати ліра, бандура, ну ви, може, хто знає. Це в серію музичних інструментів, вона добре йде. По-друге, бачите якість монети, дуже важливо, щоб була гарна, і ви бачите, що вона непогано виглядає. Ось, це в нас 5 гривень. І ціна зараз на аукціонах, бачу, є 1300 гривень, бачу, є і гірший стан за 1000 гривень. Скільки вона коштувала в каталозі Максима Загреби, бачимо 675 гривень. І зараз вона у нас підросла по ціні, тому що тема українських монет набирає популярність. Ми її трошки я протираю їх спиртом і потім розміщаю в цей альбом. Ви знаєте, в деяких радянських альбомах, радянські часи, ці монетки такі вскривалися якось лаком чи чимось. Ну, ми таке робити не будемо. І додамо її в альбом, зараз трохи пізніше. Також з 2003 року ось так виглядає штемпельний блиск, неймовірно, біметалева монетка. 2002 рік, і бачимо архів України. Зараз оці всі архіви, які працювали в Харкові у нас, сьогодні, до речі, День міста Харкова, всіх вітаю з Харкова, всі архіви, вони переведені в трошки в інший режим, музеї, архіви не працюють, вони вивезені або якось сховані. Коли все починалося, треба було дуже-дуже важливо себе якось... ну, якось так зробити, щоб ці документи нікуди не пропали, і всі архіви були переведені в інший режим. По ціні в каталозі ця монетка в 400 гривень оцінюється, а якщо взяти платформи, де продаються ювілейні монети, інтернет-аукціони, це близько 500 гривень, вони зараз підросли, 500 гривень за ось таку монетку, 500-550, як воно вийде, плюс буде додаткова ще доставка монети. Давайте далі дивитися. 2003 рік, у нас це зубр, флора, фауна. Деякі, бачите, колекціонери зберігають монети в таких холдерах. Давайте його відкрию, подивимося стан актуальний цієї монети. Ну, трошки вона, бачите, як завжди, відбиток монетки у нас є. Але дуже важливо перше, що немає ніяких царапин, нічого на монеті у нас немає. Вона в гарному стані, штемпельний блиск ми бачимо. Також по канту, видно вам ні, бачимо дуже класний малюнок, такі деталізація, мені дуже-дуже подобається. Давайте глянемо, яка ціна зараз на цю монету. Ціна по каталогу на цю монету 420 гривень, і зараз на аукціонах також вона виросла до майже 600 гривень. 570 гривень за ось цю монетку. Неймовірно, дуже мені подобається ця серія. Дивіться, як красиво зроблена. І також в цій серії у нас є морський коньок. Ось вона, ця монетка, 375 гривень. У неї тираж йде 50 тисяч. Але що можу сказати? Мені вдалося купити дві монети, там по 350 гривень, і це супер, бо вони будуть тільки-тільки дорожчати. Давайте подумаємо, яку мені залишити, а яку можна на обмін. Ну, мені здається, вони обидві в дуже-дуже гарному стані. І мені здається, що, ну, от, наприклад, цю ми дістанемо, а та інша буде або на продаж, або на обмін на якусь іншу монетку. Дивимось, як блищить штемпельний блиск, 2003 рік. Внизу, бачите, є логотип монетного двору у нас. В цілому, мені здається, що можна виловити якісь адекватні пропозиції на Violity, бо монет багато, хтось зараз кудись поїхав, не до монет, ще і можна зловити якісь гарні пропозиції. Не знав, що вона настільки подорожчала, в 2 рази, 640 гривень зараз ця монетка коштує, і також ми її додамо в альбом. Так, ну цю монетку ми не будемо відкривати. Ну що ж, друзі, напишіть, будь ласка, ваші коментарі, як вам оці монети України, чи збираєте ви ювілейні монети, чи є у вас альбом, чи є, наприклад, у вас холдерик, чи квадрокапсули, в якому форматі. Я буду потрохи докупати монетки, будемо разом з вами розміщувати в альбом. Бачите, ще багато-багато можна що докупити, додавити. Це альбом самий перший, іде їх декілька томів, але я вирішив зібрати саме перший варіант. Ось, пишіть ваші коментарі, задавайте питання, будемо потроху знімати відео, і скоро зовсім новий сезон з обіговими монетами. Дякую за перегляд, всім гарного дня, бувайте, друзі!